У Дніпрі шукають новий офіційний гімн для міста. Для цього міська рада оголосила пісенний конкурс. Кожен охочий може надіслати власну фонограму. Головна умова, щоб у тексті зустрічалася назва міста. Музичний жанр і навіть мова самого тексту можуть бути довільними. Фінансують проєкт із позабюджетних коштів, а саме із фонду «Культурна столиця». Десятку журі конкурсу вже обрали. Серед них – продюсер, актор, диригент, бард, блогер, а також представники місцевого телебачення і радіомовлення. Так серед суддів опинилися гуморист Юрій Ткач і актор театру «Крик» Михайло Мельник. Прийом заявок триватиме майже 3 місяці – з 5 червня до 29 серпня. Переможців планують оголосити на День міста. Призовий фонд складе 50 тисяч гривень. Його між учасниками розподілять судді. Взяти участь можна одним зі зручних способів. Перше – направити аудіофайл або особисто, або поштою за адресою 49300 Дніпро, проспект Дмитра Яворницька, 85А, кімната 506, управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Відправити аудіофайл на електронну адресу пісні про Дніпро gmail.com або оформити відповідну заявку на офіційному сайті конкурсу пісні про Дніпро DP.UA. Ця опція буде доступна для роботи з 15 червня 2018 року.